Видите, вот эта улица в масле. Это сейчас упало, уровень упал, был еще выше. Ось такий вигляд має після сьогоднішніх обстрілів вулиця, де живе Євген. На підприємстві поруч розташовані цистерни з олією. В них росіяни і поцілили вночі. Після першого вибуху спалахнула велика пожежа. Потім був другий вибух. Летів дрон, я вікно відкрив, перший дрон пролетів. От я живу, квартал. Аптечний склад взорвався. Через пару минут опять летить дрон, і слышу, відкрив вікно, летить над нами. Жена слышить, і гахнула весь двор. В огні у нас. Загорілися два резервуари з неперероблною олією. Один взагалі розірвало, інший пробило. Спалахнули швидко. Вогнем охопило приблизно 1000 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. У цей час місцеві ховалися по хатах та укриттях. Огонь був такий, що в калітку не можна було виходити. Треба було так закриватися, щоб від цього жару. А потім почало розтікатися сюди, і основний очаг ось тут став, напроти нас якраз горіло. Валентина Григорівна досі не може оговтатися від важкої ночі. Пенсіонерка ще пам'ятає жахи Другої світової війни. Каже, зараз страшно не менше. Всю ніч ховалися у сараї. Її будинок зачепило ударною хвилею. Стекла повилітали, потолки тріщина. Уперше це підприємство атакували в червні. Палало 2 дні. Сьогодні олія розтеклася по житловому сектору, але не зайнялася. Обидва рази минулося без жертв. Отака струя біжала масла. І все, воно біжало, воно оттуда со двора з калітки витікало, біжить по вулиці. Хорошо, що змінила каналізація, воно біжить каналізація. Я ж просто нам ще раз повезло. Слідчий раз, я думаю, нам вже не повезло. Наразі відомо, що підприємство атакували дрони-камікадзе. Пошкоджено резервуари з олією одного з провідних експортерів. Таким чином Росія продовжує знищувати цивільну інфраструктуру та аграрний сектор України. Євген Онопрієнко, Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».